Перед Падіоном, де ввечері 23 вересня саме засідала Ужгородська міська територіальна виборча комісія, яблуко ніде впасти. Це виборці переважно ромської національності партії «Твого міста» прийшли відстояти свій вибір. Було гаряче, тож, остерігаючись тиску на членів комісії, викликали поліцію. Це прийшла група підтримки кандидатів від цієї партії. Партія називається «Партія «Твого міста». Люди прийшли підтримати своїх кандидатів. Так, їх зареєстрували, проголосувала комісія за реєстрацію цієї партії. Нервова така була ситуація, але хоч не всі члени комісії спочатку віддали голоси за цю партію, але враховуючи побажання людей, якщо люди прийшли, якщо є дійсно електорат, якщо люди є підтримують, тому ми фактично пішли на зустріч цим людям і партію зареєстрували. Нагадаємо, на попередньому засіданні 22 вересня кілька осередків, в тому числі й партію «Твого міста», не зареєстрували через те, що не мали юридично зареєстрованих осередків партій і не змогли відкрити партійні рахунки. Тобто подали в ТВК документи, які не відповідають законодавчим вимогам. Відповідні документи партія «Твого міста» так і не надала. Юристи кажуть, законодавчих підстав реєструвати її список до участі у місцевих виборах не було. Тому її ще можуть зняти з реєстрації. Багато осіб знаходилось у приміщенні територіальної комісії, які навіть не реєструвалися, які не мали права там знаходитися і постійно не мали права виступати, знімати якісь процеси. І вони тиснули на членів комісії, де три рази заставляли членів комісії переголосовувати рішення про реєстрацію партії. І крім того, було порушено інші підстави для реєстрації цих партій, а саме там порядок внесення застави і суб'єкт внесення застави, також інші процедурні моменти, помилки, тобто порядок висунення і так далі. Тому ці рішення були прийняті незаконно. Після перерви, коли напруга спала і люди розійшлися, вже у спокійній обстановці комісія продовжила роботу. Є заява, є платіжки, програма, тут є рішення вищестоячої організації про затвердження, є єдиний виборчий список, 36 чоловік, територіальні виборчі, списки номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, відповідно фотографії, заяви, копії паспортів кандидатів, автобіографії, копії. З десяток партій після перевірки поданих документів зареєстрували шляхом голосування. Так, партія вважається зареєстрованою, коли 10 і більше з 16 членів комісії віддадуть свій голос «за». Сьогодні у нас продовжується засідання, яке ми розпочали вчора, зробили перерву. І на засіданні основний порядок денний – це реєстрація кандидатів в депутати і реєстрація кандидатів на посаду міського голови, які були подані протягом останніх днів в комісію. 24 вересня 2020 року – останній день подання документів, тож роботи буде багато. Адже з 24 партій, які повідомили про свої конференції, подали документи менше половини. Вочевидь, засідання триватиме до півночі.